Похолодання і морози, які останніми днями охопили Україну, пришвидшили використання запасів газу. Кількість блакитного палива у підземних сховищах за тиждень скоротилася на понад 5% або 770 мільйонів кубів. У державній компанії оператор ГТС України повідомили, станом на початок цього тижня запаси газу становили більш ніж 14 мільярдів кубометрів, а це менше половини від максимальної ємності наших підземних сховищ. Водночас запаси вугілля в Україні зростають. За минулий тиждень його кількість на складах ТЕС зросла майже на 4%.